У рамках пенсійної реформи, яка стартувала 1 жовтня 2017 року, пенсіонери за умови наявності повного страхового стажу отримують пенсію на 140 гривень більшу. А без нього та з посвідченням інвалідності виплати зростуть з 949 гривень до 1373, тобто на 45%. Я вже скоро вмирати буду, то пенсія буде вам. Мої мамі підняли на 100 гривень, і це вже плюс додаток. Але ціни все зростають, а грошей все мало. Дуже слабо підняли. Наприклад, моїй мамі взагалі слабо підняли. Наскільки? Наскільки? На 80 гривень. Людина, яка проробила 35 років на сільській раді. Жителі Перечинщини виявилися зовсім не поінформованими про зміни у пенсійному законодавстві. А механізм нарахування пенсій та величина надбавки взагалі людям не зрозумілі. Аби розібратися у нюансах пенсійної реформи, відвідали Перечинське управління пенсійного фонду. У фоє зустріли жінку, яка саме йшла з'ясувати, наскільки підвищить чоловіку пенсію. Підняли мінімальну і все. Ще на пенсії, мені ще рік до пенсії. Хто хоче вчути, що там то. Ну, що ми скажуть? На жаль, знімальну групу співробітники управління пенсійного фонду попросили вийти. І пояснили, чому. Маючи право знімати. Обоснуйте, чому. Обоснуйте, чому. Бо я достану від начальника, так що, будь ласка, зачекайте начальника. У адміністратора спробували дізнатися, де керівництво установи. На жаль, ніякої інформації про пенсійну реформу в Перечині ми не отримали, оскільки очільник управління пенсійного фонду на нараді в Ужгороді, заступник у міській раді, а працівники без їх дозволу говорити відмовляються. Прикро, що про пенсійні зміни на Перечинщині так і не дізналися і, відповідно, не роз'яснили людям. Тільки тому, що підлеглі бояться виконувати свої прямі обов'язки без дозволу керівництва. Варто сподіватися, наступний візит буде вдалим.